Соціальні потреби громад. Мешканці Верхнього Ясенова на Верховинщині вже кілька років чекають на завершення будівництва дитячого садка. Кошти на його зведення пролобіював нардеп Юрій Соловей. Завдяки фінансуванню з Фонду регіонального розвитку роботи можуть бути завершені вже наступного року. У закладі тривають внутрішні роботи – штукатурення приміщень, стяжки і закінчення водостічної системи даху. Фасад будівлі обіцяють завершити до нового року. Торік на зведення нового садка було виділено із державного бюджету 2 мільйони гривень. Ще понад 1 400 000 громада отримала цьогоріч. Верхньоясенівський садок – це один з об'єктів, який фінансується з Фонду регіонального розвитку. В нас в районі є таких 4 об'єкти – це Верхньоясенівський садок, як я вже сказав, середня школа в селищі Верховина, Пробійнівський спортивний зал і дитячий садок в селі Зеленому. Які завдання ми ставимо перед собою? Це в першу чергу реалізація тих і освоєння тих коштів. Для Верхнього Ясенова відсутність нормального дитсадка вже багато років є проблемою. Кілька років тому силами батьківського комітету, сільради та школи звели невеличкий садок на 2 групи, який працює дотепер. Однак його приміщення не відповідають санітарним нормам. Майбутній дитячий садочок розрахований на 40 діточок. Але переважно буде більша кількість, бо у нас є позитивна динаміка демографічна. Так що зростання, народжуваність є. Зараз у пристосованому приміщенні у нас є 49 діточок, які дуже пристосоване приміщення не відповідає зовсім санітарним нормам. Але це є найбільша наша необхідність, тому що нормальний – це є той, що для будинку фундамент. То саме є, щоб дитинка кожна могла пройти дошкільну підготовку. Тоді їй буде легше навчати в школі і здобути освіту. І це вже буде повноцінний громадянин України. Громада села роками зверталася до влади щодо необхідності зведення нового дошкільного закладу. Утім, їх не завжди чули. Після стихії у 2008 році був виготовлений проект на новий садок. Та поки пройшли певні бюрократичні процедури, спорудження було розпочати аж у 2012-му. Верхній Ясенів – це одне з найбільших сіл Верховинського району, де навчається в школі дуже багато дітей, дуже багато діток, які потребують навчання в дошкільному закладі. Поряд з цим нормально пристосованих умов для навчання діток і для того, щоб діти мали можливість піти в дитсадок, не було і станом на сьогоднішній момент немає. Саме тому вже 2 роки я завжди ставлю як пріоритет, один з перших пріоритетів щодо виділення коштів з Державного фонду регіонального розвитку саме на будівництво дитячого садочку. Головною умовою відродження краю є відбудова інфраструктури, певен Юрій Соловей. Саме на цьому обранець концентрує свою діяльність на окрузі. Село повинно жити, повинно існувати і повинно розвиватися. А основою для цього, звичайно, є нормальна дошкільна і освітня інфраструктура, в першу чергу. І тому це лежить в моєму пріоритеті при тому, коли розподіляються кошти державного бюджету. Сьогодні потрібно ставити питання про відродження українських сіл, тому що потенціал саме в сільській місцевості є колосально великий. Ми бачимо, як відбувається міграція сільського населення до міст, але вона відбувається в першу чергу тому, що елементарної нормальної інфраструктури немає. Немає нормальних доріг, немає, от так як ви прикладу з Верхнім Ясеновим, нормального дитячого садочку. І ці питання потрібно вирішувати. На наступний рік об'єкт буде включений по Верховинщині як один із пріоритетних для фінансування із Державного фонду регіонального розвитку. Аби заклад прийняв юних вихованців, потрібно ще близько 4 мільйонів гривень.